цього дня двері камер слідчого ізолятора навстіж ніхто не відкривав. Проте громадськість і журналісти мали змогу за власним бажанням зазирнути по той бік колючого дроту. Багатьох здивувало, що тюремні реалії не відповідають суспільним стереотипам. Дане мероприятие ініційоване руководством управління, щоб продемонструвати представителям общественних організацій, средства масової інформації ті процеси, которыми каждый день живет Днепропетровский следственный изолятор. В настоящее время места лишения свободы и места предварительного заключения не соответствуют зачастую сложившемуся стереотипу в обществе. Чотири ліжка, стіл, телевізор – такий стандартний набір камери для утримання ув'язнених. У корпусі для неповнолітніх є комп'ютерний клас і кімната психоемоційного розвантаження. А це харчоблок установи. Сьогодні в меню – смажена риба, гороховий суп та пшенична каша з м'ясною підливою. Паста жарюється, морковка, все змішується, заливається бульйончиком курячим. Все закипає, виходить у нас такий соус. У слідчому ізоляторі харчування належне. В цьому запевняють і засуджені, і завідувач харчоблоком. Питається по 8 нормам питання. Тобто основна норма, норма для жінок, для несовершеннолетніх, 3 норми дієтичних і 1 норма для хворих туберкульозом. Харчоблок працює круглосуточно, пища видається, його готується 3 рази в день. Качество приготовлення пищі перевіряється комісійно. Приходить дежурний помічник начальника слідчого ізолятора, медицинський працівник, я. Ми перевіряємо качество, тобто пробуємо перше блюдо, друге блюдо, третє блюдо. Оцінили відвідувачі і гуртожиток, де проживають засуджені, які займаються господарчим обслуговуванням установи. Спальне приміщення призначене для проживання 5 засуджених. У кожного індивідуально має тумбочка. Ну, в принципі, якби скромно, але тепло і уютно. Забезпечують пенітенціарії і релігійні потреби засуджених. Для цього тут облаштовано храм на честь святого Моїсея Мурина. Якщо ще років 7-8 назад священник приходив на територію таких от учреждень, це не тільки слідчий ізолятор, адміністрація дивилася на священника з неким таким внутрішнім сумнінням про те, що у нього щось вийде зробити. По прошествии некоторого времени увидели обратную связь в лице тех людей, которые вернулись не просто в общество, создали семьи, заняли какое-то достойное даже место в социуме. Така незвична екскурсія показала, що у Дніпропетровському СІЗО жити можна. Та які б чудові умови не були створені в тюремних стінах, все ж вони залишаються місцем несвободи. Анна Трушова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.